У рамках прикордонної спеціальної операції «Кордон-2018» на ділянку Мукачівського та Чопського загонів прибули курсанти Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. У зв'язку з покращенням погодних умов відбувалась значна активізація протиправних елементів щодо порушення державного кордону з метою переміщення тютюнових виробів, нелегальна міграція. Тому з метою посилення охорони державних рубежів до нас прибуло близько 100 чоловік курсантів Національної академії, які протягом місяця часу будуть набуватися досвіду в охороні державного кордону і допомагати нам також посилити певні напрямки державного кордону. Службовці кажуть, наразі помітна активізація протиправних дій на кордонах, переміщення контрабанди, мігрантів, тож періодично доводиться залучати підсилення. Молодики кажуть, цікаво буде все вивчено в академії застосувати на практиці. Найбільше мене вабить професія сама військовослужбовця, а найбільше я хотів стати прикордонником, це було моєю метою, тому я досягнув своєї мети і на даний момент навчаюся в академії. Приїхали сюди, щоб посилити державний кордон і не допустити ніяких правопорушень на державному кордоні. Після проходження медичного огляду та доведення службової інформації від керівництва курсанти вирушили на ділянки, де будуть нести службу. Я давно мріяв стати прикордонником ще з дитинства, так воно і вийшло. І я радий, що я добився своєї мети і що я тут зараз знаходжуся.